Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про бахмутський напрямок говоримо з Ігорем, позивний Кобра. Він є бійцем батальйону «Свобода» і, власне, на бахмутському напрямку зараз перебуває. Ігоре, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Ви зараз перебуваєте на бахмутському напрямку. Яка там ситуація? Чи вона змінювалася за останні декілька днів? Я можу сказати, що за останні декілька днів ситуація достатньо складна, ну як і попередні були ці дні. Тобто все, що ми бачимо, ворог застосовується також на штурмові дії. Да, він також використовує артилерію, використовує танки. Ну, в цілому нічого не змінюється. Да, вроді би як інтенсивність збільшилась, але тримаємося. Ви тільки що сказали про штурмові атаки. Скільки їх і наскільки вони масовані, умовно, чи за добу? Їх стало, я не можу сказати, що їх там стало. Чи вони збільшились, да, можна сказати, там, ну, це, там, ну, наприклад, там, десь там, можливо, там, відсотків на 15-20 вони збільшились, але не настільки там дуже сильно. І все. Вони є. Да, збільшення ми побачили, але не сильно. Спілкувалися раніше з вашими побратимами, вони розказували про спецоперацію, де 10 кілометрів фронту, по суті, штурмували. Чи зараз такі масовані атаки є, чи поки що не було їх? Ні, поки що ні. Не можу, да, поки що це сказати або спростувати, поки що ні. Міністр оборони Російської Федерації Шойгу заявив, що наступ на Бахмуті відбувається успішно. Наскільки взагалі варто довіряти словам окупанта, зокрема і міністру оборони Шойгу? Дивлячись на все, що відбувається на протязі повномасштабного вторгнення, да, вони постійно щось розказують, щось вони кажуть, десь у них якісь перемоги є, але ж ми бачимо на сьогодення, да, Бахмут стоїть і все в порядку. Чи є відчуття того, що Бахмут мають захопити, ну вони хочуть, планують, до річниці повномасштабного вторгнення, тобто 24 лютого? Мені дуже важко сказати, що вони там хочуть, да, я знову повторюся, основне, що Бахмут тримається, і я думаю, так і буде надалі. В російських тюрмах по другому колу почали вербувати зеків до групи Вагнера, це ЗМІ повідомляють. Наскільки це може бути так проблемою для втримання Бахмуту? Дивлячись на всіх тих вагнерівців, які були тут і раніше, вони також помирають, і тому казати, що це буде проблема, я думаю, що це проблеми не буде. Якщо ми перемололи тут більше 30% вагнерівців, будемо продовжувати це робити і надалі. До речі, щодо втрат, хотів би також вас запитати, чи за останні декілька днів відчутна динаміка того, що жертв окупанта стає більше, адже зі зведень Генштабу за останні два дні ось такі маємо цифри: 1030 за вчора, 910 за сьогодні. Ми також бачимо ці цифри, тому я можу сказати, що так, це так і є. Чи змінюється тактика ворога? Якщо так, то як? Ні, вони більш все ж таки продовжують, якщо вони штурмують, то вони штурмують, да, чисельністю людей, да, це є підтримка артилерії, да, в першу чергу. В принципі, тактика залишилась, яка й була раніше. А хто штурмує? Також зішлюсь на слова ваших побратимів про те, що змінили вагнерівців на кадрових і військових. Чи це така солянка всіх підряд, яка йде на обій, чи знову ж таки кидають вагнерівців наперед? Більше всього ми бачимо, що це все ж таки регулярні війська, але і вагнерівці також присутні. Тому зараз я можу сказати, що це ж все ж таки солянка. З ким найважче на полі бою доводиться, так, в найважчі бої вступати?
Я не можу сказати, що це важко, але це, ну, це, все це можливо, ми це робимо, тому про важкість важко, ну, про важкість сказати, мабуть, ну, як складно, але всі вони помирають. Що ті, що інші, що спеці, що регулярні війська, всі вони помирають. Чи вистачає БК нашим артилеристам, які ведуть вогонь на цьому напрямку? Артилеристи дуже добре роблять свою роботу стосовно БК. Це дуже, я думаю, що це питання більш до них. І якщо є операції, то вони їх виконують. Тому не можу це спростувати або підтвердити. Думаю, що якби було більше, було б краще. Втім, якщо резюмувати, артилерія тримається, але артилерія допомагає. Так? Саме так. А щодо БК ворога, чи відчувається, можливо, снарядний голод їхній, про який писали і говорили раніше? Ми відчули, да, що є все ж таки той голод, який, ну, ми бачили це на лінії зіткнення, тому що не такі були сильні, наприклад, декілька днів тому назад сильні обстріли, хоча за вчорашній день, да, інтенсивність була вища. Хотів би також запитати конкретно вас, якщо ви можете пояснити, які саме завдання, Ігоре, виконуєте ви на цьому напрямку? Основне завдання нашого 3-го батальйону «Свободи» на цьому напрямку – це знищення ворога і окупанта. Це основне наше завдання. А конкретно про вас, які саме завдання ви робите? Я не хотів би розголошувати, чим займаюся саме я. Гаразд. Насамкінець хотів би запитати щодо певності, Бахмут буде наш, ми будемо його тримати. Ми тримаємо і ми будемо його тримати. Дуже дякую вам за розмову. Повертайтесь, ми вас чекаємо, бережіть побратимів, які також, звичайно, хочемо бачити їх живими та здоровими. Дякую вам. Да. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Про ситуацію на Бахмутському напрямку говорили з Ігорем, бійцем батальйону «Свобода». Дивіться «Львівмедіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.